маємо наш освітній фронт, головний меседж якого – це те, що вчителі, учні і їх батьки є справжніми партнерами у такому важливому процесі – процесі навчання. Дорогі випускники, дев'ятикласники і одинадцятикласники, для вас починається новий доленосний етап, повний надій, прагнень, мрій. Важливо для вас зараз обрати цікавий напрямок для навчання. Нехай у вашій пам'яті залишиться якомога більше світлих спогадів про шкільні роки, адже попереду у вас доросле життя, повне добрих вчинків, радісних переживань. Бажаю вам амбітних планів, величних звершень. Бажаю вам невгамовності і пошуку, ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Не виключено, що ваша місія – змінити весь світ. Бажаємо кожному з вас впевнено йти життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять чисте і світле майбутнє. Які боронять нашу країну. Сьогодні ми є світ творення нової історії, яку щодня пише... Що там пише? Кожен із нас – учні, волонтери, лікарі та вчителі, рятівники і, звичайно, в першу чергу, військові Збройних сил України. На жаль, війна забирає найхоробріших та найвідважніших. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх жертв російської агресії та героїв, які загинули за незалежність України. Сподіваємося, що наш ліцей створив потужну базу для вашого подальшого навчання в інших закладах. Ми завжди будемо раді зустрічам з вами, дев'ятикласники. Наші батьки, о-о-о!
люблю вас і буду любити. Ви в мене найкращі. Батьки – це частина моєї душі. Без них, я вважаю, неможливо прожити ні дня. Гранти, це все ви, наші діти. Ми пишаємося вами. І ми продовжуємо нести свій прапор, а хрест. І ми продовжуємо іти на власний Еверест. І далі йде. Все буде добре. Для наших переможців подарунок від випускників 9-го Г-класу. Ми з гумором коментували ворога, донатили волонтер, співали патріотичних пісень і доводимо, що наш народ найталановитіший та дружній. Хочемо подякувати всім учням, вчителям, які стали активними волонтерами, які брали активну участь у творчих конкурсах та отримали перемоги. А почесні грамоти, сертифікати і дипломи, шановні, ви отримуєте разом із документами про освіту. Нехай вам щастить! Подаруйте оплески нашим випускникам! Дякую! Ти ж мене молодого, ту морозу не знала. Ти ж мене підманула, ти ж мене.
6 років провчився в цій школі, і трохи сумно залишати своїх однокласників вже. Все ж таки стали одною сім'єю за 11 років. І трохи даже сумно навіть. Знаєте, дуже важко взагалі. Світла не було раніше, інтернет не працював, і дуже важко. О, зараз ось тривога, і дуже важко. Що ви хотіли сказати вчителям всім? Я їх дуже обожнюю, дякую, що вони нас підтримували всі 11 років. Вони наша друга сім'я. Я їм дуже вдячний, що вони з нами завжди були, підтримували в трудні моменти. Можна було підійти, поговорити. Я їм дуже вдячний. Сумно, тому що я тут провчилася всі 11 років. Емоції змішані, тому що я не знаю зараз, що відчувати. Я вже і поплакала, і посміялася. Я не знаю. Я поки що не усвідомила. Я планую вступати до Одеси на програміста. Так що вже все вирішила. Плани всі вже, сподіваюся, вони в мене втіляться. Хочу сказати спасибі, велике спасибі за те, що вони вас виховали, зробили такими, які ми є зараз. ННТ ускладнюють, це жах. Треба вчитися. Я скажу, що не треба байдукувати, тому що далі буде складно. Я навчаюся в цій школі 2 останні роки і багато спогадів, таких приємних спогадів. Дуже сподобалась ця школа, вчителі, однокласники, дуже всіми здружилась, ніби я тут все життя. Неочікувано, що так час швидко йде. Ми начебто тільки в перший клас прийшли вчора. Ти стоїш, як завжди, просто стоїш, і через літо, через якийсь час ти знову тут будеш стояти, але вже ні. Немає такого відчуття, що вже все йде. Ми всім вдячні, що вони присвоїли нам час, що вони нам допомагали зі всіма нашими проблемами в навчанні. Наші друзі, однокласники, яким ми теж вдячні, що вони були поруч з нами, що з нами прогулювали уроки. Інколи таке буває. Звісно, дуже багато таких моментів, кожен день щось нове, цікаве, тому, звісно, буде щось розказати дітям. Перший рок там був дистанційний, потім вже ми вийшли, але дуже складно, тому що ти не звик ще до цього і такі проблеми. Але все вирішується, то особливо, коли такий колектив, дружній, веселий, все чудово. Ми прийшли ж 10 клас, і вже з 4 класів був один. І ми боялися, що ми не будемо дружити, буде пакучка. Але ми насправді дуже дружні клас. Дуже. Ось я прийшла в 11 клас сюди, і це просто реально класно. Ми доклали величезних зусиль, аби свято вдалося. І, як на мене, все було добре. По крайній мірі, не було дощу, було тихо, спокійно, і тривога пролунала після того, як ми його завершили. Скільки випускників цього року залишили стіни закладу? 122 випускника 9 класу, із них 5 учнів мають відзнаку і 79 11-класників, і двоє учениць мають срібну медаль. Більшість номерів діти підготували самі. Це була їхня ініціатива. Дійсно, ми хочемо відходити від традиційної лінійки і дали можливість нашим випускникам проявити себе, показати. В нас, як завжди, працювала сценарна група, але ми долучали учнівське самоврядування, і діти запропонували, наприклад, 9-класники, вони танцювали самі, учні початкової школи також готувалися зі своїми вчителями самостійно. І в результаті, мені здається, наше свято вдалося. Передусім пам'ятати те, чого їх вчили в школі. Бути людьми, пам'ятати, шанувати і цінувати своїх батьків. Не забувати про школу, впевнено рухатися життям. Бути здоровими, бути щасливими, іти до своєї мети. І пам'ятати, що вони вільні люди вільної країни.